Екологопросвітницьку стежку «Дорога на Пруси» створили працівники державного підприємства «Смілянський лісгосп» ще минулоріч. Цей історичний маршрут знаходиться у Сумківському лісництві на Кам'янській трасі. Тут проведено вже чимало цікавих екскурсій. Нині смілянські лісівники зробили ще один крок для покращення напрямку розвитку лісового туризму. Тепер частина цього туристичного маршруту стала спортивно-інклюзивною. Люди з обмеженими можливостями можуть і дістатись сюди, і мають доступність до об'єктів, що розташовані на цій локації. Якщо є бажання у людей щось створити для своїх же, для суспільства, це не є проблемою значною. Ну, я не скажу, що це сильно витрати. Бажання, якийсь час, ну, 2-3 місяці, і можна відтворити будь-яку споруду, яка б задовольняла інтереси і потреби не тільки там особисто там нас, але й людей, які мають обмежені можливості, або для дітей, бо першочергово тут робилось для дітей. Ми планували, що тут теж у нас буде друга стежка, яка будуть діти вивчати природу. Це у нас було таке задум такий, але вже потім, пізніше, ми його почали удосконалювати, і, так сказати, виникло питання, що є інші, так сказати, сфери, де люди хотіли б інші заїхати, тоді вже, так сказати, продумали і це питання. Сьогодні ми говоримо за 2,5 кілометри, але в планах продовжити до хутора лісового невеличко. Я думаю, що ця протяжність буде більше 10 кілометрів. Ну, це вже так для таких сильних спортсменів або тих, які туристів, які люблять відпочивати на ходу. Я думаю, ми це зробимо таких декілька пунктів зупиночних, щоб вони могли пройтися. І, звичайно, ну, повинно бути початок і кінець, де є автомобіль, який вони приїдуть на автомобілі і де їх заберуть. Юрій Сегеда розповідає, що такий задум зробити відпочинок у лісі доступним для людей з інвалідністю виник саме із спілкування з такою категорією мешканців. Тож на відкриття спортивно-інклюзивної локації запросили представників Смілянської міськрайонної благодійної організації інвалідів «Коло друзів». Вони одразу оцінили доступність і до криниці, і до альтанки. Дуже добре для людей з обмеженими можливостями, то дуже добре виїхати так в ліс на природу, під'їхати до криниці. Це, ну, дуже добре знаходиться. Ще раніше були на яких схожих таких туристичних маршрутах, і чи там була така доступність? Чи не були, бо нема? Ні, немає в нас. К сожалению, в Україні то цього немає. То дуже велика проблема з пандусами. Немає пандусів, можливості, навіть якщо, наприклад, їхати по дорозі, то треба їхати по проїжджій частині. І немає навіть там, ну, там, чи в аптеку заїхати, чи в магазин, то не завжди є можливість заїхати. А от, наприклад, у лісі на цьому маршруті приїхали. Як вам ідея із цими пандусами? Чи можна доїхати? Можна, дуже добре. Ну, зроблено так, що можна, ну, доїхати і посидіти собі, віддихнути, як кажуть, від світу. Але все одно трішки треба допомога, да? Да, ну, завжди нам, ми такі люди, що нам завжди потрібна допомога. Слова Віталія підтверджує і керівник Смілянської міськрайонної організації, що опікується людьми з фізичними обмеженнями, Сергій Голуб. Інваліди не адаптовані в суспільстві. Чому це відбувається? Тому що корінь насамперед лежить іменно в доступності і безбар'єрності інвалідів. Якщо вони десятиліттями просиділи в хаті і не бачили людей, а просиділи вони в хаті, тому що нема доступності, то далі його вже не витягнеш. Ми працюємо над цим роками, щоб людину адаптувати, витягнути і так далі. Ну, в Смілі, ну, і доступності взагалі нема. Хоча мене, допустимо, внесли в, скажімо, приймальну комісію в архітектурі по доступності і безбар'єрності. Ну, пару людей під'їхали, підпиши документи. Я кажу, а де ж пандус? Ну, один каже, та немає, дзвіночок поставлю. Я кажу, ну, як поставиш, то і документи принесеш. Другий каже, ось у. Отакий пандус, я кажу, людина добра, я тобі дам коляску, виїй. Я хворий, ти, ну, здоровий. Тобто це нереально. Навіть якщо десь щось роблять, аби тільки він був. А який він був, які норми, які параметри, про це ніхто не дбає. Навіть саме елементарне, я вам скажу, ось, допустимо, наш Пашик їде в лікарню. Там раз або два місяці він самостійно на велосипедці їде в лікарню. Він їде по проїжджій частині, по дорозі на коляски, йому фафакають, йому це, куди ти. По тротуару їхати він не може. Чому? Тому що от тротуар, він кінчається, бордюр і обрив.
Ну, нашу лежить сюди, де кінець бордюра, уберіть його, зробіть легенький покат і там виїзд. Ну, це ну, так мало. Тож, за такі кроки лісівників для створення умов безбар'єрності і зручності пересування для людей з інвалідністю можуть тільки подякувати. Та й сам керівник Смілянського лісгоспу одразу побачив, що ще треба удосконалити. Саме важливо, звичайно, це під ногами яка земля, тому що в даному випадку ми зрозуміли, що необхідно знову додатково ще вкладатись для того, щоб ці люди, які мають обмежені можливості, могли самостійно заходити, бо в даному випадку треба допомога постороннього. Я думаю, що ми ще до осені успіємо трошечки підправити деякі моменти. Одразу оцінили такий туристично-спортивний маршрут і школярі місцевої громади. На відкриття локації завітали під час свого велопробігу. Організували до дня 1 вересня велопробіг. А скільки проїхали? Скільки проїхали? Ну, з Березняків і приїхали сюди. Ну, кілометрів, напевно, 14-15. Сюди спеціально приїхали подивитися новинки? Ні, чи так, ні. Нас запросив голова нашої об'єднаної громади. А так ми планували по стежках рідного краю. У нас дуже багато в Березняках є історичних таких. А так як ми одна громада, то ми завітали до Сунок, так як ми там в цій громаді. То дуже цікавий ліс, і ми займаємося туризмом. Я думаю, що ми тут неодноразово будемо вивчати і навіть оборуватися. Діти з цікавістю оглянули об'єкти, що знаходяться на відпочинковій галявині. Поки перепочивали, то й води із криниці змогли самі дістати, та й послухали цікаві розповіді екскурсовода. Нашу пращуру збудували 6 дамб, зробили водяні млини. І таким чином річка, яка утворювалася за рахунок джерел і талих вод, замулилася і перестала існувати. Але під землю, на глибині 2 метрів, от, копали ми криницю, існує дуже потужний плавун. Тобто вода йде під землею разом з піском дуже потужно. Тобто те, що було в природі, воно тільки зверху замулилося. Велика проблема, треба чистити річки, в нас водний баланс набагато зробиться краще. В цих місцях Софія Михайловна Раєвська біля урочища Вишиваного робила розкопки. Там поселення Залізної доби. І там дуже велике поселення, воно описане, це в наших місцях. А що це за криниця? Це криницю зробили спеціально для того, щоб біля рекреаційної зони було місце, де можна набрати води. Тому що діти, які прийдуть для відпочинку, от бачите, діти, люди з обмеженими можливостями, треба десь помити руки, треба якусь кашу зварити. Для того лісники зробили криницю, щоб рекреаційна зона мала повністю усі зручності для таких людей. Поспілкувавшись з першими відвідувачами спортивно-інклюзивного маршруту та оцінивши всі зручності, які створені у цій рекреаційній зоні, цікаві ідеї напрацювали і смілянські освітяни. Суперова ідея створення ось цього куточку на свіжому повітрі, на природі для дітей із інклюзією, тому що це надихає, це підтримує, і це цей позитив, який дітям цього не вистачає. Тому ідеї виникли відразу познайомити і педагогічні колективи, щоб вони могли сюди возити на екскурсії ось дітей. Це дуже добре. Ось такі поїздки, які тут можуть відбутися, а я впевнена, що вони відбудуться, вони дітей підтримують. Вони дадуть позитивні емоції, які запам'ятаються на все життя. Тому суперова ідея, і я дуже дякую Юрію Юрійовичу і Сергію Петровичу за ось цей куточок, який зробили серед живої природи. Відкриття цього рекреаційного пункту «Забара» лісівники приурочили до 30-річчя Незалежності України. Відпочити тут може будь-хто, проте пройти весь маршрут від траси нелегко. Тож, щоб відкрили шлагбаум та провели змістовну екскурсію, краще попередньо зателефонувати у Смілянське лісове господарство. Про дорогу на Пруси все знає Сергій Тимофієв. Це назва взята, ну, скажімо, по цій території проходила історична дорога Чумаків. Це з Нечаївки, Лесьок, йшли через Залевки, Сунки. Отут, бо ці дорозі все залишилося, тут був брід, і так вона і існувала, і вона тяглася аж до хутора Рип'яшино. Хутор Рип'яшино – це на сьогоднішній день було хутір Петрівський, а сьогодні хутор Лісовий. І далі йшло на Михайлівку село, а це були Пруси. А тому ми назвали дорога на Пруси.
сюди люди спілкувалися між собою, вирішували свої економічні питання. І так ми цю дорогу назвою увіковічили. Ми її прогрейдували, якусь частину прогрейдерували. І тут оце є частина інклюзивно-спортивного туристичного маршруту «Дорога на Пруси». Це єдиний в Черкаській області сертифікований маршрут, який пройшов маркування, знакування по всьому маршруту. І обласна державна адміністрація затвердила нам цей маршрут. Тож, поки стоїть погожа погода, сюди сміливо можна завітати на екскурсії. Подивитись, що таке ліс, як він розвивається. Більше дізнатися про роботу лісівників можна саме на цьому туристичному маршруті у Сунківському лісництві. Тож, дорога на Пруси чекає і вас. Кожен стенд, якщо ви заїжджали, бачили стенди, подивіться, як вони зроблені. Тобто це зроблено із природних матеріалів. Тут немає тесаних досок, ви бачили, тут все необроблена деревина. Ви бачили, які шкідники живуть і як з ними борються птахи. От там на стенді, якщо почитаєте, от, скажімо, дуба знищує жук вусач великий. І от той дуб Максима Залізняка теж знищує. Але лічинка визріває четвертий, шостий рік, тобто його не можна витравити звідкіля. Тільки один дятел може з ним боротися. Ви бачили, яка у дятла там написана швидкість? У нього 20 ударів в секунду. Тобто це вдвічі швидше, ніж польот пулі. Уявляєте, як працює, а проникає на глибину до 40 сантиметрів. В нього в носі знаходиться язик, який він навіть розпознає ту лічинку, яку буде добувати, як він треба з нею там поводитись. І так на стендах розповідається, які гриби у нас, які листя, що можна їсти.